Друзі, всім привіт! Ми в Україні. Сьогодні хочу познайомити вас з цією чудовою, дуже чарівною дівчинкою, яка має назву Брасокатлея Макай. Макай Луїза. Це гібрид, це крос брасоволи надуза на катлею Даврінгіана. Два природні види катлейних. Отака красуня. На мій погляд, я так вважаю, вона не перевершена. Вона має такий, знаєте, колір, перехід від темної лаванди до світлої. І от по її пелюсткам, по її губці, нібито, знаєте, нібито хтось отак взяв пензелик і махнув. І з'явилися отакі плямочки. Текстура квітки в неї дуже тонка і ніжна така, знаєте, мені вона нагадує шовк. Дуже красиво. Ця катлея має нічний аромат. Ненав'язливий такий, приємний аромат. Трохи солодкий, але він не дуже стійкий, тому він не заважає спати. Він дуже-дуже приємний, як на мій погляд. Знаєте, цю морську зірку я можу роздивлятися годинами. Бо вона, знаєте, все залежить від освітлення. Якщо на неї попадає ярке таке освітлення від лампи чи від сонця, то вона навіть, мені так здається, аж переливається на сонці. Дуже гарна квітка, але її не можна ставити поряд з крупними квітами. Подивіться, як вона губиться на тлі крупної квітки також брасовольного гібриду. Цю квітку я вам показувала вже неодноразово. Вона вже змінила свій колір. Вона також була ніжно-рожевого кольору, але як оце вона старіє і починає вже потроху відцвітати, то вона вибілюється. Але це не заважає їй залишатися чарівною. Але на тлі маленької брасоволо-катлеї Макай, то Макай губиться. Справді губиться на тлі отакої громезної красуні. Знаю вам, що оця крупна квітка – це Брасалаєлія катлея тетрадіб на Брасалаєлію Морнінг Глорі. Вони обидві мають нічний аромат, бо їхніми обома батьками є брасовола надуза. Я вам вже казала і неодноразово, що якщо в гібридизації приймає участь брасовола надуза, то форма квітки буде брасовола. Мінятися буде лише колір або, ну, такі, знаєте, незначні риси. Якщо ми подивимося, хто є в роду у цієї брасоволи Макай Луїза, то фото я вам покажу. Це брасовола надуза. І катлея Баврінгіана. Як ви бачите, мамка дала своєму дітяткові колір. Рожево-лавандовий такий колір. Ну а форму квітки та губу, то це брасовола надуза. І аромат в неї брасоволи, надузи з якимись такими, знаєте, домішками. Було багато спорів навколо цієї катлеї. Багато хто вважає, що здорової катлеї Макай взагалі не існує. Що всі ці рослини
заражені вірусом, вони вірусні. І знаєте, що я вам хочу сказати, що листя не завжди є свідоцтвом того, що рослина хвора. Ну, от, наприклад, отакі чорні плями. Це не завжди може бути проявом вірусу. Це може бути і переохолодження, і грибок, і погане освітлення, і при переїзді зміна температурного режиму, і отак може стресувати котлея. В мене багато такого було, особливо якщо я купувала вже в холодний період року, то отакі чорні плями зазвичай бувають. Також і отакі прояви на листях не є свідоцтвом того, що це заражена вірусом котлея. Це можуть бути прояви і шкідників, і освітлення. Може, трохи підгоріло листячко, може, на нього попала водичка, а потім сонечко, і отак висвітлило листячко, трохи як ожог, знаєте, ну, всяке може бути. Хоча, як подивитися, то воно і на вірусні ураження схожі. Але коли квітка розквітає, то по квітці можна одразу зрозуміти хворобу рослини. Я ось роздивляюся свою котлею і, ну, відверто кажу вам, мені не віриться, що вона вірусна. Провірити її на вірус в мене немає можливості, тому вірусна вона чи ні, але квітне вона причудово. І вона залишається в моїй колекції. В моїй колекції є ще один представник такого гібриду. Це брасакатлея Макай на котлеї Порсія. Я додам фото котлеї Порсія для порівняння. Бачите, Порсія дуже схожа на котлею Довріньяну, ту, яка приймає участь в гібридизації котлеї Макай. Але в них є різниця. Різниця у формі пелюсток. Тому мені дуже цікаво буде, як розквітне, коли виросте оця моя манюня. Дуже цікаво буде, які квіточки будуть у неї, і порівняти з Луїзою. Я купувала цю котлейку, в неї було три отаких старих рости без листя. Один вже вона з'їла, ось від нього, від того зросту пішли молоді ростики, а від оцих двох, які також, бачите, вони вже висохли, але я їх іще не прибираю. Я їх не прибираю, бо в них іще є що віддати оцім новим молодим ростам. Тут їх так забагато, прям кущик виріс. Оце вже, можна сказати, один із пізніших. І також, бачите, он прояви грибку, ну, це, можливо, оприскувалося влітку, також попала водичка, і он, бачите, отакі прояви. Ну, то нічого страшного, я свої орхідеї пару раз за сезон проливаю або оприскую фунгіцидами від грибків, ну, то й нічого, вони розвиваються, як на мій погляд, нормально. Так от, мені буде дуже цікаво подивитися, які ж квіточки будуть у цієї рослинки. Я взагалі, відверто кажу вам, що дуже полюбляю брасовольні котлеї, бо мені дуже до вподоби оці форми, знаєте, форми зірок. Оці пелюстки, отакі тоненькі, отак вони, а як оце, знаєте, є вітерець, як вони стоять десь на лоджі або на балконі, оце вітерець, і воно так, знаєте, як ото волосся дівчини, отак розвивається, дуже красиво, мені подобається. Про віруси у рослин є багато суперечок у суспільстві. Я знаю багатьох людей, які мають вірусні рослини в своїх колекціях, і це їх зовсім не засмучує. Знаєте, навіть до цих людей
я і себе відношу. Бо чому? Зараз дуже багато хворих на вірус рослин розповсюджують різні ферми, різні теплиці. Вони не заморачуються про здоров'я тих рослин, які вони продають нам. Ну, знаєте, як ото кажуть, нічого особистого, то бізнес. Тому у нас, наприклад, в Україні немає змоги перевіряти рослини на наявність вірусу або іншої хвороби. Тому ми зазвичай дивимося на розвиток рослини. Якщо рослина зростає, якщо в неї ростуть корінці, вона розвивається так, як їй треба. Коли вона квітне нормальними квітами, без проявів вірусу, то ми залишаємо їх в своїх колекціях і наглядаємо за ними, і милуємось їхнім квітуванням. Але коли буває, купуєш рослину, а в неї ані коріння не росте, або якщо то симподіальна орхідея, то нові зрости зростають або якісь коряві, або меншого розміру, ніж попередні, і не квітнуть взагалі, то вже треба і задуматися, а чи не вірус у вашої рослини. Не завжди буває так, що то наші коряві руки, або ще щось, або немає розуму, або недостатньо знань. Всяке може бути. Може бути і вірусні рослини. На тлі, наприклад, тих, верніш за все таких, як я, які не заморочуються по відношенню до вірусу, я знала людину, яка криком кричала «Білий світ», що вона за чистоту колекції, що вона не хоче і не буде мати вірусних рослин в своїй колекції. Вона перевіряла їх на віруси і, якщо виявлявся вірус, вона викидувала ті рослини. Але зараз бачу, що і в неї думка змінилася, і в неї вже є вірусні рослини в колекції. Єдине, знаєте, що я вам хочу сказати, задля небезпеки інших рослин, то, ну, я про себе вам кажу, я поливаю кожну орхідею окремо. Я ніколи не використовую воду після поливу однієї орхідеї для поливу іншої. Тому в мене так. Буде загинатися, ну, тоді і викину. Ну, от, наприклад, оце вам наприклад, фаленопсис. Дивіться, які гарні, які красиві, ароматні, дуже, дуже чудові він має квіти. Але сама рослина, вона зовсім не розвивається. У неї час від часу старіють листя і вкриваються якимись там, знаєте, ну, негарними п'ятнами, тоді вони відлітають, і вона зовсім не нарощує розетки. І листя в неї зростають отакі коряві. Сказати, що це від добрив або ще щось, то я цього сказати не можу, бо я не вдобрюю часто своїх орхідей. От вони отакі коряві зростають. Але він квітне часто, 2-3 рази на рік. Двома або однією квіточкою. Ну, і він і тип квіткування має такий, бачите, одна квітка відцвітає і зацвітає наступна, і воно там зростають, і зростають інші бутончики. Їм таким фаленопсисам не відрізають квітконоси. Фаленопсис має назву Чангмав Джаде, і я, знаєте, думаю, що щось тут не те. Може він і вірусний. Але він зростає і буде зростати в моїй колекції. Цвітіння оцієї катлеї я чекала майже 2 роки. Я купувала її поділкою у однієї своєї знайомої. І в неї вона цього року квітла. А в мене
А в мене ось таке, дивіться. Зростав, зростав, гарненький. Ой, рюшики свої випустив вже із щихла. А потім сталося отаке лихо. Не знаю, друзі, чи то я зломала квітконоса, бо сперся він на оцю паличку, чи то так дірки показали, але квітування мені не бачити. Тому, любі мої, бажаю, щоб в нашому з вами житті були лише отакі негаразди. Щоб ми жили з вами в мирній, єдиній Україні, щоб щастя в нас було, щоб були щасливі діти, спокій був у літніх людей, щоб країна квітла, щоб все було гаразд. Тому тримаємося і бережемо себе, мої любі. Війна закінчиться. І будуть квітнути наші орхідеї. Пока, до нових зустрічей!